12 тисяч хворих на кір по Україні всього за місяць. Небезпечна недуга потрохи збавляє оберти, але досі не відступає. Єдиний спосіб захиститися – це щеплення. Вакцини вдосталь, твердять медики, проте придбати її неможливо, скаржаться люди. Чому та як зробити вакцинацію? Дивіться далі. Почувши про масові захворювання на кір, Наталія Дубовик вирішила вакцинуватися. Та обдзвонивши аптеки, приватні клініки і навіть державні лікарні, отримала відмови. Мені сказали, вакцини ні. Тільки згодом дізналася, якщо вакцина і є, то лише для певних категорій людей. Що стосується взрослих, виявляється, що у нас немає указу на те, щоб була розпространена вакцина в государственных амбулаторіях. І це правда, визнають у Міністерстві охорони здоров'я. Кажуть, застаріле законодавство. І має бути розглянуто то на найближчому засіданні національної експертної групи з імунізації. Ми будемо рекомендувати, щоб обмеження, які стосувалися віку або які стосувалися професійних ризиків, були зняті, щоб дорослі мали отримати вакцинацію. Засідання в п'ятницю. Якщо ухвалять, бюрократичні процедури займуть 2 тижні. Нині отримати безкоштовну вакцинацію можуть діти, військові, вчителі та лікарі. Решта має 2 варіанти. За самозверненням, якщо вони були в контакті з хворим на кір, в тому числі під час спалахів, ви можете самотужки здати і перевірити наявність антитіл до кору. Якщо антитіла відсутні, ми говоримо і трактуємо ці аналізи як такі, що ви не маєте імунітету до цієї хвороби. І те, і інше лише за направленням сімейного лікаря, до якого варто звернутися, якщо навіть почало боліти горло. Перші симптоми неможливо відрізнити, чи кір, чи звичайна застуда. Тому вакцину вважають найбільш ефективним захисником від кору. В МОЗ запевняють, нині закупили більше 1 мільйон доз, але поки вони є лише в комунальних амбулаторіях. Валерія Романова, Сергій Моргун, Віктор Шевченко, телеканал «Донбас».